Для спортсмена найголовніше не участь, а перемоги. Це дуже важливо для кожного. Я тримаю кулаки за всіх наших спортсменів. Сьогодні проходить відкритий чемпіонат Київської області з кікбоксингу «Муако» в місті Боярка. В першу чергу дякую спортсменам за чудові бої. Взагалі в чемпіонаті беруть участь спортсмени з Київської області, міста Києва, Закарпатської області, Житомирської та Республіки Молдова. Дякую місцевим органам влади, обласному управлінню, партнерам та директору Боярської гімназії за допомогу та підтримку. Знакова подія для кікбоксингу «Вака». Сьогодні я буду вручати підписаний договір про співпрацю та співробітництво. В нашій країні, в нашій області є люди, які популяризують здоровий спосіб життя та активний відпочинок. Це дуже важливо для становлення здорової, сильної нації. Вручити представникам Федерації кікбоксингу «Вака» сьогодні мною, начальником управління фізичної культури і спорту Київської обласної державної адміністрації, було підписано угоду про співпрацю та співробітництво між управлінням фізичної культури і спорту Київської обласної державної адміністрації та відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу «Вака» у Київській області. Сьогодні знакова подія. Вихідні 4 березня, але ми, державні службовці, працюємо кожного дня на благо і розвиток популяризацію різних видів спорту в Київській області. Перемагає в спорті найсильніший. Це головний принцип кожного виду спорту.